Французький будинок моди Louis Vuitton став останнім модним брендом, який приєднався до тренду на мікросумки. Бренд представив дві сумки – сумку-браслет моделі Boombeck і сумку на кулак моделі Palm Spring. З монограмою модного будинку, звісно, і виконані з традиційної для сумок цього бренду коричневої шкіри, ремінеці з чорної шкіри, а застібки-блискавки виконані з позолоченого металу. Уже відомо, що Boombeck-браслет і сумка на кулак коштуватимуть $750, повідомляє Happy Best. Однак, коли вони надійдуть в продаж, наразі невідомо.